Перші новини дня на Інтері. У студії Тетяна Будь. Доброго ранку. На Донбасі напередодні не стріляли, тож, користуючись несподіваним затишшям, українські армійці тренуються. Наш Ігор Леванок бачив, як проходять маневри. Дощ з мокрим снігом і поривчастий вітер. Військовики жартують, погода для маневрів як на замовлення. Тяжко в навчанні, зате легко в бою. Екіпажі панцерників з 8 бригад оперативно-тактичного угруповання «Луганськ» змагаються на швидкість виконання бойового завдання. Умовно, це знищення ворожої БМП і кулеметної точки супротивника. При поганій видимості задачу екіпаж виконав. Відстрілялися, вроді би, добре. Цілі вражені. Піхотинці, розвідники і штурмовики – усі екіпажі з бойовим досвідом. На машинах сліди від осколків. Армійці певні – на війні такі навчання вкрай необхідні, а під час перемир'я – і поготів. На дальності для БМП-2 – 1200 метрів і для БМП-1 – на 800 метрів. Ну, відповідно, ростові цілі – 400, 500 і 600 метрів. Треба підтримувати їхню майстерність, щоб вони не втрачали своїх навичок. Проповзти під колючим дротом, завантажити та розвантажити боєкомплект, вразити ціль з автомата і витягти пораненого з БМП. Усе при повній амуніції. Солдати кажуть, завдання під час навчань подекуди складніші, ніж у бою. Дехто на фініші падає без сил. Присідай, поприсідай, стане легше. Помагає, то син помагає. Коли ти все відробив до автоматизму, і ти менше губишся в бою. Чимало армійців побували в горнилі запеклих боїв – Іловайськ, Дебальцево, Світлодарська дуга. До війни Андрій працював у Слов'янську таксистом, тепер механік БМП. У чоловіка 5 дітей, проте він сам попросився на фронт. Чесно сказати, от син, він зараз учиться в школі, він гордиться мною. Ну, дівчата ще маленькі. І вони от це бачили, що у нас було в Слов'янську. Я не хочу, щоб вона обратно повернулася. Учасників змагань командування обіцяє заохотити цінними подарунками. Після навчань екіпажі відбудуть на передову. Ігор Левинок, Євген Пахольчук, Анатолій Воробей з Донеччини. Новини телеканал «Інтер». Австрія готова підтримати Україну в розгортанні миротворчої місії на Донбасі. Про це напередодні під час зустрічі з Петром Порошенком заявив федеральний президент країни Олександр Ван дер Белен. Він нагадав, що від початку війни Австрія виділила жителям Донбасу понад 5 мільйонів євро гуманітарної допомоги. Ван дер Белен також зазначив, що Відень не визнаватиме вибори президента Росфедерації в окупованому Криму і не споряджатиме туди своїх спостерігачів. Зрозуміло, що анексія Криму була і є протизаконною. І це також позиція Євросоюзу. Тому на територію Криму не можуть відбуватися повновладні вибори російського парламенту чи президента. І це не лише мій погляд, а й усього австрійського уряду. Ми маємо надзвичайно небезпечну провокацію, коли сьогодні президент Росії Путін прямо напередодні виборів навмисно їде на окуповану територію, відвідує Сімферополь, відвідує Севастополь. І саме тому надзвичайно важлива єдина позиція всього світу про невизнання виборів на президента Російської Федерації на території окупованого Криму. Напередодні у Києві під час офіційної церемонії зустрічі президента Австрії в одного із воїнів почесної варти на землю впала шапка. Коли глави держав проходили повз нього, то Петро Порошенко підняв головний обір. Військова шапка з українським тризубом не повинна лежати на землі. Так прокоментував цей інцидент на своїй сторінці в соцмережі прес-секретар українського президента Святослав Цегловко. Велика Британія звинуватила Росію в порушенні конвенції ООН із використання хімічної зброї через отруєння колишнього розвідника Сергія Скрипаля та його доньки. Таке сказав представник країни в організації на екстреному засіданні Ради безпеки. За словами Джонатана Аллена, Росія приховувала розробку нервово-паралітичної речовини «Новачок», якою її отруїли родину. Позицію Британії на Радбезі підтримала і США. Приєднується до цього і Україна, заявив голова МЗС України Павло Клімкін. Він сподівається, що світ відповідно відреагує на загрозу, яку становить Росія для всіх цивілізованих країн.
У місті Сміла на Черкащині місцеві активісти хоронили міські дороги. Цю ділянку на в'їзді до райцентру капітально наремонтували десятиліття. Тож разом зі снігом там зійшли залишки старого асфальту. Аби привернути увагу чиновників до проблемного шляху, смілянські активісти влаштували перформанс. Напередодні на узбіччі дороги вони принесли старі шини та імпровізовану труну. Якщо влада не відреагує, активісти мають намір звернутися до Верховної Ради України, щодо перевиборів у Смілі. Мер райцентру повідомив, що ремонт доріг заплановано, але тільки головних. Це вже надзвичайна ситуація, в'їзду в місто немає. Зараз влада повинна спрацювати оперативно, що вже просто не буває. Тому що зараз треба засипати ці ями. Ми даємо термін до 28 березня. Ми хочемо почути, скільки, як і в який термін будуть відремонтовані дороги. Ми проекти робимо знову Соборна, Незалежності, Мазура. Тобто основні, по яких щодня їздять тисячі смілян. Саме смілян. Оці дороги будуть робитися. На Прикарпатті піднімається рівень води в річках. Найвище в Дністрі та Пруті на 1,5 метра. Вода вийшла з берегів і подекуди вже дісталася людських городів. В обласному центрі гідрометеорологи заспокоюють, вода вже пішла на спад. Натомість вже цими вихідними Україну чекає суттєве похолодання. По всій країні температура знизиться до 16 градусів морозу, на півдні до -10. Прогнозують сильні снігопади і пориви вітру понад 20 метрів на секунду. Уже на вихідні, в зв'язку з проходженням холодних повітряних мас із Скандинавії, буде антициклон. І вже субота, неділя буде понижена температура. В суботу буде 0 до -5, а вже в неділю буде сягати до позначки навіть 14 мінус градусів. Очікуємо на неділю і на понеділок снігопади у вигляді снігу, мокрого снігу, налипання мокрого снігу. І тому до нас знову завітає дещо зима. Попри похолодання, в Києві вже готові зустрічати квітучу весну. Цього року столицю прикрасять понад 13 мільйонів рослин. Зараз вони насолоджуються теплом в оранжереях, але вже поступово готуються до висадження. Як триває підготовка до весняного озеленення міста? Бачила Катерина Сривкова. У цьому місці народжуються квіти, які з приходом тепла прикрасять столичні вулиці. За рік у цій оранжереї вирощують понад 800 тисяч рослин. І поки на дворі холодно і похмуро, тут вже панує справжня весна. Таких теплиць у Києві 10, по одній у кожному районі. Цьогоріч на вулиці столиці обіцяють висадити понад 13 мільйонів квітів та близько 140 тисяч кущів та дерев. Планируємо увеличить количество цветов и деревьев, которые собираемся высадить на территории города Киева, потому что от этого будет зависеть, как будет выглядеть город. Частично закупаем, большую часть, конечно, выращиваем сами. В оранжереї понад 50 тисяч видів рослин. Серед них лілії, бегонії, традисканції, чорнобривці і, звичайно, тюльпани. Аби вони розквітли рано навесні, цибулини висаджують ще до початку зимових холодів. Цибулина тюльпана висаджується в кінці листопада місяця. Її період дозрівання – це від 2,5 місяців до 3,5 місяців, в залежності від температурного режиму. Дбати про квіти – завдання непросте. Необхідно постійно підтримувати температуру 15-17 градусів та комфортну вологість. Узимку теплиці опалюють автономно, а перед тим, як висаджувати, квіти переносять до відкритих парників для адаптації. Даже само понятие тепличные условия, оно подразумевает идеальные условия. Все-таки окружающая среда имеет несколько агрессивные условия, особенно если это ранняя весна, то это может быть и палящее солнце, и перепады температур. Поэтому мы стараемся акклиматизировать растения более нежные перед посадкой. Пані Алла каже, працює з натхненням, бо є заради чого. Самая большая радость – это благодарность людей, которые приходят и говорят, «Боже, какую вы красоту делаете! Боже, спасибо!» Вот это, наверное, тот пик, та вершина работы, ради которой стоит иногда испачкать руки. Висаджувати рослини на вулиці міста візьмуться щойно потепліє. Крім того, планують влаштувати кілька квіткових виставок і тематичних клумб. Катерина Сривкова, Сергій Ведмідь, новини телеканал «Інтер». Гарного вам сьогодні дня. Черговий випуск новин рівно о 8, тож зустрінемося.